метров проплыть. Крові Господа і Бога, спасіть Тере нашого Ісуса Христа, причащається Ігор на відпущення гріхів своїх і на життя вічне. Амінь. Так. Рамзан, ти прислав своїх собак, зрадників, на нашу землю. Ми вбиваємо їх тут і прийдемо за тобою. Прийдемо за тобою в Грозний. Ми допоможемо нашим братам звільнити Ічкерію від таких собак, як ти. Слава Україні! Слава вільній Ічкерії!